8 лютого у Вищій духовній семінарії Львівської архідіецезії у Брюховичах відбулась конференція римсько- та греко-католицьких єпископів України. Зустріч розпочалась 7 лютого спільним богослужінням в архікатедральній базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії у Львові. Конференцію очолили єпископ-митрополит Мячеслав Мокшицький, верховний архієпископ Святослав Шевчук та апостольський нунцій Томас Едвард Галіксон. Також у конференції взяв участь монсеньор доктор Кшиштоф Нікель з Конгрегації доктрин віри Ватикану. Так, я дуже тішуся, що колейний раз ми можемо зустрітися разом. А велика радість є в цьому, що ми того року святкуємо 60-ліття архідіцезії у Львові. І ми разом з синодом єпископів Греко-католицької церкви можемо розділяти, розважати наші спільні проблеми, наші справи, наші ініціативи. Спосіб особливий, рок юбілейний, це рок ласки, рок віднови нашої церкви, віднови наших вірних. І ми хочемо зробити це якнайліпше. Також в Римі папа оголосив рок віри в цьому році. І це буде нам допомагало, аби ми поглибували нашу віру, нашу любов і ставали coraz кращими. Вчора я брав участь в урочистому богослужінні, а сьогодні беру участь у братерській нараді, у спільному обміні досвіду. А також я поділюся досвідом, який я здобув, працюючи в Конгрегації доктрини віри. Також я тут для того, щоб провести виклад на тему року віри, який оголосив папа Бенедикт XVI, що урочисто розпочнеться у жовтні. Папа Бенедикт XVI попросив нашу конгрегацію зробити спеціальне тлумачення, як пережити цей рік віри, передусім в душпастирському дусі, а також наново відкрити свіжість віри, без якої не можемо говорити про так звану нову євангелізацію. Ну, кожного разу, коли така братська зустріч організовується, ми намагаємося розв'язати чи, можливо, заслухати різні проблеми, які виникають в такому душпастирському житті церкви, зокрема, в тому чи іншому періоді. Очевидно, що єпископи наші діють в різних регіонах України і мають різні такі труднощі, які ми хочемо спільно розв'язувати. Ми теж тепер будемо готувати спільну відозву, яка стосується питання аборту, його моральної оцінки, а відтак тої великої шкоди, яку це явище чи ця дія завдає не тільки конкретній особі, яка це вчиняє, не тільки лікареві, які виконують цю маніпуляцію, але який має вплив на загал на життя суспільства. Є підготовлений певний текст, який ми будемо дискутувати, ним поправляти. Цікаво, що владика архієпископ Петро з Києва, який відповідав за приготування цього комунікату, він підрахував, що починаючи з моменту легалізації цього аборту на території України, було вбито 40 мільйонів людей. Фактично, така велика країна, як Україна, за ті роки щезла. Цей раз, оскільки в католицькій церкві оголошений рік віри, то ми розглядаємо різні питання, які касаються нашого людського життя, а також, між іншим, також і справи вбивства у нас на Україні. Йдеться про що? Йдеться про те, що ми ніби знаходимося в християнській Україні, християнській Європі, але бачимо, що процвітає дуже у нас цивілізація смерті. Да? Це багатьом мільйонам дітей не дозволяють народитися. Потім входить, скажімо, вже євтаназія, що розбільшує нашу християнську цивілізацію. Для того ми розглядаємо, який стан є в нашій країні. І хочемо видати певний документ, в якому звернемося ми, як єпископи, до всіх хрещених, до християн, тому що християни мають дуже велику спокусу. Дехто знаходиться чи в економічній скруті, чи в якихось інших, скажімо, позбавленості родинних умов. Коли приймає рішення, чи родити дитину, чи не родити, також керується державними законами. Якщо закон дозволяє, то ніби можна, а забуває про те, що
оскільки ми християни, до нас передусім зобов'язує закон Божий «не вбий». Оце ми хочемо донести до наших людей.